Ви дивитесь програму «Цивілізація». Вітаю всіх вас. Я називаюся Євген Жеребецький. Я автор і ведучий цієї програми. Сьогодні в нас в гостях Гаврилов Володимир, генерал-майор запасу Збройних сил України, колишній військовий аташе. Аташе з питань оборони. Правильно я сказав? Аташе з питань оборони, так. З питань оборони України, України. В Сполучених Штатах, Румунії і Великобританії. Вітаю вас. Дякую, вітаю, що ви до нас прийшли. Дякую за запрошення. А сьогодні ми будемо говорити на тему глобальної політики. Спробуємо визначити якісь основні головні тенденції, які в світі відбуваються, і кому, як не військовому, аташе в Сполучених Штатах, добре розумітись на цьому. Чому, для чого це нам? Тому що ми вступили після останній період, власне, не тільки ми, мені здається, що цілий світ, якийсь стан смути. Тобто традиційні такі великі геополітичні актори, як Сполучені Штати, Британія, Європейський Союз, Китай номер два, Росія нарешті, ведуть себе, ну, скажімо так, якби вони років 10, якби нам мені розказали, що Росія нападе. Тобто ми знали, що вона рано чи пізно нападе, але що це буде настільки брутально і з одного боку, і витончено обставлено з іншого боку, то я б, мабуть, і не повірив. Так от, я буду ставити, звичайно, загальне питання, а ви фахівець військової політики, зокрема, і я надіюсь, що ця наша розмова буде цікава для наших глядачів. Отже, мені здається, що зараз світ стоїть на порозі великих геополітичних змін. Причому пов'язано це з тим, що американці, вони тут декларували давно, зокрема Бжезінський, Кісінджер, про те, що от американці стомилися від ноші цього глобального гегемона. Бжезінський навіть вперто переконував, що ми ніякий не гегемон, а ми просто лідер, ми нікому нічого не нав'язуємо. Що ми стомилися від цієї ролі, і ми хочемо, щоб інші країни теж взяли на себе частину відповідальності за порядок в світі. Американці абсолютно слушно говорять, що навіть наявність поганого поліцейського набагато краще, ніж відсутність всякого поліцейського. І особливо зараз, в час розвитку технологій, зокрема, таке стрімке поширення технології збагачення урану може призвести до того, що неконтрольоване озброєння абсолютно неадекватних, скажімо, держав, навіть є такі, чи терористичних групувань, це може привести до якихось колосальних проблем для цілого людства. Ну, я, ви, звичайно, знаєте про ці речі, що, скажімо, ядерні порогові держави, ну, зокрема Іран, який має колосальну цю базу для розвитку і збагачення урану. Уран має одна з шести країн, яка може продукувати важку воду. Не кажучи вже про Південно-Африканську республіку, яка зробила, змонтувала ядерну зброю, підірвала її, припинила дослідження Лівії, яка мала достатні запаси урану, і так далі, і так далі. Тобто це є от така погана ситуація. Чим це може скінчитись? Теоретично, те, що робиться зараз, наприклад, як Росія декларує свої амбіції, і страхає всіх ядерною зброєю, мені не хочеться в це вірити, це може скінчитись глобальною ядерною війною, один з варіантів. Це може бути локальна війна в якійсь частині світу. Це може бути серія локальних воєн по всьому світу. Бжезінський дуже боявся, що у випадку серйозної конфронтації Сполучених Штатів з Китаєм, Китай і Сполучені Штати руками своїх клієнтів, так це Радянський Союз робив, Куба, там африканські країни, і може розпочати війни такі локальні по всьому світу. І хаосом війною проти всіх. Тобто, ситуація доволі, ну, як для військового теоретика, то вам це зрозуміло.
Для початку в мене є таке стандартне питання для наших гостей. А скажіть, а хто є нашими, України, стратегічними союзниками? Я відразу скажу, що я не бачив десь в якихось доктринальних документів, де було дано визначення, що таке стратегічний союзник, і тому я це пропоную самому вивести це в дефініцію. Тобто, як на мою думку, нашим стратегічним союзником може бути держава, інтереси якої стратегічні, знову ж таки, економічні, фінансові, політичні, безпекові, співпадають з нашими. Тобто, якщо в нас, грубо кажучи, якщо в нас є спільний ворог чи якась загроза, співпадає, це значить наш союзник, якщо вони там не божевільні в цій державі. Так от, хто наші стратегічні союзники? По неспадаючій преференції, там, номер 1, 2, 3, 4. Можете таке сказати? Ну, поняття стратегічний партнер існує таке. Ну, стратегічне партнерство. Союзник, ну, в принципі, це приблизно з однієї термінології. Ну, історія знає дуже багато ситуацій, коли навіть країни, які оголошували один одного стратегічним союзником, під час кризової ситуації таковими до кінця не були. Ну, перша і Друга світова війна, ми знаємо, коли на Польщу напали Німеччина і стратегічні союзники Польщі, Велика Британія, Франція, вони обмежились тільки оголошенням війни, і на тому, в принципі, ніяких дій щодо захисту територіальної цілісності Польщі вони не робили. А далі просто війна розвивалася вже по іншим сценаріям, яка зачепила тих же самих союзників. Тобто все залежить від того, що стратегічний союзник хоче від такого союзу або партнерства. І з того, що ми маємо на сьогоднішній день, я вважаю, що все ж таки основним для нас таким стратегічним, ну, можна назвати союзником, являється Сполучені Штати Америки. Це пов'язано з тим, що ми абсолютно ідеально вкладаємося в їхню концепцію стратегічної безпеки. Тому що концепція стратегічної безпеки США, яка, в принципі, пройшла велику таку еволюцію з моменту закінчення Холодної війни, і остання, яка навіть розроблялася при адміністрації Трампа, кожен президент, він має опрацювати стратегію національної безпеки. Вона передбачає, що основні інтереси США за кордоном в регіонах дуже важко буде захищати самим США, тому що вони не мають ресурсів достатньо, особливо в регіонах, які стосуються там пересікання інтересів різних країн. І тому у них основне, так скажемо, бажання мати в тих регіонах країни, регіональних країн, через які вони могли б утримувати безпеку в регіоні і вирішувати багато питань без залучення американських військ або і так далі. Україна нестандартна в цій картині, в тому сенсі, що ми не є країною-членою НАТО, ми не є такими потужними в військовому плані, як там Туреччина, там інше. Але виявилося так, що те, що ми показали свою спроможність у 2014-2015 роках вистояти у гібридній війні з Росією, і те, що ми показали свою мотивацію і готовність битися до кінця в цих питаннях у військовому плані, воно справило на США велике враження. Причому на всіх рівнях, від політичного і закінчуючи пересічного населення. Тому що в Америці, я працював під час війни в Америці, бачив еволюцію поглядів на Україну, яким чином змінювалася динаміка. Якщо до початку конфлікту про нас мало хто знав, не всі розуміли причини того, що відбувається, то по мірі надходження інформації змінювалася громадська думка, змінювалися настрої, і тема України, вона певний час навіть стала дуже такою модною обговорення, тому що американці були вражені тим, що на знесилену внутрішніми розборками, політичними розборками країни, на яку прийшов зовнішній ворог, вона ж знайшла внутрішні сили в вигляді громадянського суспільства, чи громадського суспільства, і різних добровільних батальйонах і групах, волонтерах. І їм це дуже нагадало, я про це вже говорив, їхню ситуацію 1810-1815 років, коли до них прийшов британський корпус, вже США були незалежними, який спалив столицю Вашингтон. Уряд розбігся, всі розбіглися, кудись президент не було.
і американське, і військо як такого в тому моменті не було. І прості фермери, прості люди, вони коли почули про те, що там відбувається, вони зібралися в загони, такі невеликі групи, і фактично вони не дали цьому корпусу пройти, британському корпусу з Вашингтона на Балтімор. По дорозі вони його розсіяли, і на тому закінчилася остання спроба Великобританії якось контролювати той регіон. І вони дуже, американці, у них це засіло про те, що народ, в принципі, не дивлячись на те, що є ще уряд, армія, але народ теж є сила, але це залежить від того, наскільки він мотивований, наскільки він патріотичний, наскільки він цінить незалежність і так далі. Ну, тоді, це зіграло дуже позитивно на нас. Перепрошую, перебиваю, але тоді то фактично вирішальна сила була. Вони здали Крим, наш уряд доблесний. І якоїсь... Ну, у нас, ми всі знаємо добру історію цього 14-15 років, коли в умовах відсутності влади, суспільство як могло реагувало на це. Ну так. І тому, в принципі, американці, вони з точки зору стратегічного союзника, вони емоційно к нам прив'язані. Тобто вони дивляться на нас більш, так скажемо, на країну, на націю, яка в стадії формування, яка в стадії консолідації, і на яку можна розраховувати, якщо їм, якщо дати допомогти пройти оцей складний період зараз. Ого. Аж так? Від боротьби з внутрішньою корупцією, економічні, що нам зробити. Вони хочуть бачити в Україні потужного регіонального гравця, який міг би, в принципі, стримувати амбіційні, агресивні задуми наших сусідів з півночі. Десь так. Хоча так. Звучить це, можливо, не всі це розуміють до кінця, але я просто знаю внутрішній кусок. Так, я мушу це питання поставити. Я, чому американці є стратегічним партнером для нас номер один, це абсолютно зрозуміло. Бо на мою думку, якщо так дивитися глобально на цю світову політику згори, то фактично, знову ж таки, дуже умовно, Сполучені Штати є єдиним повноправним суб'єктом міжнародного права. Знаєте чому? Тому що вони без всякого рішення ООН, Ради безпеки, всяке таке можуть застосувати збройну силу будь-де, без всяких наслідків для себе. Тобто повний, ну, в лапках, звичайно. Тобто, і це означає, що фактично в нас ще є союзники в Європі. Ми потім, може, поговоримо про це. Але фактично тільки Сполучені Штати можуть конкурувати, протиставити себе Росії чи Китаю, які, так би мовити, так чи інакше вони стоять на цьому. То це для нас зрозуміло, що це надзвичайно цінний, потрібний і фактично... Маючи, ми не можемо фактично перемогти збройною силою росіян зараз, і наша вся оборона і статус-кво цей тримається на підтримці ззовні, Сполучених Штатів, зокрема. Тобто з тим зрозуміло, а чому ми, якщо ви можете ще раз уточнити, чому ми представляємо інтерес стратегічний для американців? Ну, по-перше... Я розумію, що в доктрині в них записано, що Китай – це і Росія – це суперники... Номер один, далі там. Ну, це все так. У американців зараз традиційно є проблема з Європою. Через те, що все ж таки Європа дуже звикла до того, що є потужна країна, самодостатня, як ви правильно сказали, з ядерною зброєю. Фактично, тільки своєю легкою присутністю в Європі вона стримує будь-яку зовнішню агресію. І це дуже негативно вплинуло на європейську мотивацію до самостійних дій і самостійних витрат на оборону, і так, готовності німці, класичний приклад. І готовності вмирати, якщо треба, самі за себе. Вони все ж сподіваються, що за них це вирішить зовнішній їх великий партнер. І американці дуже багато вкладали грошей в НАТО, в всі ці програми, і їх ресурс був вирішальним у всіх цих проєктах. Ну, всі президенти США на цю тему говорили, що треба Європі більш попрацювати. Зараз прийшов Трамп, він взагалі це питання поставив, як ми говоримо, ребром. Логічно. Тому що він сказав, навіщо він як комерсант прийшов і сказав, навіщо ми будемо витрачати кошти на якийсь проєкт, який не дає нам прибутку ніякого. Ну, приблизно так. Ми не є країною-членою НАТО, але ми величезна регіональна країна. І ми знаходимося якраз на стику НАТО і Росії. І якщо попередня адміністрація американська розглядала нас, так скажемо, як таку буферну зону,
обережно ставилися до будь-яких своїх так проєктів на нашій території, щоб не дратувати Росію, то при адміністрації Трампа воно пішло більш, скажімо так, жорстко. Ну, Обама навіть почав щось робити. Але питання в тому, що ми самі показали, що ми не буферна зона. Ми самі показали, що ми не хочемо бути буферною зоною, що ми хочемо бути все ж таки самодостатніми. Бажано, щоб ми були в Європейському Союзі, в НАТО. Це наша, так скажемо, концепція пробита в наших документах на законодавчому рівні. Але все ж таки треба виходити з того, що в Європі нема, особливо в Центральній Східній Європі, країн, які спроможні виконувати ту функцію, про яку я говорив, американську, щоб вони змогли бути лідерами з точки зору безпеки, регіональними. Туреччина, ми знаємо, маючи ситуацію свою специфічну, американці не можуть сподіватися, що вона буде таким гарантованим регіональним гравцем в інтересах Європи і США на цю тему. Україна, вони побачили, вони сподіваються, що при певних політичних, економічних і інших інвестиціях в Україну з нас можна зробити потужного гравця, який фактично компенсує цю таку вялу поведінку Європи і неготовність Європи до якихось радикальних дій, тобто настроєм своїм, мотивацією. В цьому сенсі ми дещо так порівнюємося з Польщею, тому що Польща, Польща не є великою країною, на жаль, для американців. Тобто вона невелика, в два рази менш, ніж Україна, але з точки зору організації, мотивації, вони, в принципі, ставлять Польщу як дуже важливого гравця в Східній, Центральній Європі, як члена НАТО, який задає темп. І, як ми бачимо, основні зараз програми по посиленню американської присутності в Центральній, Східній Європі йдуть через Польщу. Ну так. Навіть не через, там щось є в Румунії, там щось є в інших країнах. Польщу. Але якщо Україна зможе стати нормально на ноги і бути адекватною в всіх питаннях, тоді питання регіональної безпеки буде зовсім по-іншому вже виглядати. Окей. І для американців це дуже цікаво. Я хочу дуже коротко, бо я боюся, це страшно цікаві речі для мене особисто, крім всього іншого. Я боюся, що ми не зможемо це все говорити, але я коротко хочу спитатися. Якщо так, я згоден, що якщо би тут була нормальна влада. Тобто зараз ми не можемо нікуди потрапити, зрештою, як 30 років, зрештою, як 250 років. Значить, проблеми – це все внутрішні. Внутрішні проблеми. І, припустимо, я не розумію одного. Чому Сполучені Штати? В такому разі, якщо вони розуміють важливість цієї країни з точки зору безпеки. Інша проблема ще. Значить, американці зараз, оскільки з Китаєм звичайними способами воювати неможливо, вони виводять звідти там капітали свої, інвестиції. Тобто є така тенденція, і Трамп це серйозно взявся за ці речі. Значить, скажімо, легка промисловість вони вивезли. Ну, нормальний спосіб обмежити, оскільки нападати не пасує ніби, 1 400 000 000, то можна це робити іншим чином. Тобто, якщо б в нас була нормальна економіка, не було корупції, сприятливий клімат, в них надлишок грошей, кудись треба їх інвестувати. 40 мільйонів населення, працьовитого ще, принаймні зараз. Зараз вони перекидають Румунію, Болгарію своє виробництво. І Європа, до речі, теж робить. Тобто, крім безпеки, ще і економічна підтримка була. І я впевнений, що вони б дали навіть гроші на такий так званий план Маршала, носяться з цим планом, і якісь великі гроші десь лежать. Влада, ви розумієте, яка в нас є. Все це зрозуміло. Чому в такому разі така якась абсолютно непослідовна, нерішуча підтримка України в цій війні? Тобто я не кажу, щоб американські морпіхи йшли воювати за нас на передову там в Донбасі, Луганську, але влаштувати росіянам санкції за Крим, за цю ж протоку, вони ж дуже чутливо реагують на всякі обмеження, всякі порушення морського права. Це морська держава, як і британці, вони дуже не люблять цього. Це ж кричущі речі, те, що роблять росіяни зараз. Угу. Де реакція? Після, скажімо, санкції, американські нафтові компанії через Панаму торгують прекрасненько з росіянами, постачають їх обладнання для нафтодобувних цих от вишок і так далі, бо вони, росіяни, цього самі не продукують. От чому така непослідовна політика? Я розумію, що Трамп на крючку десь щось, якесь лобі, якась агентура є.
Ну, але американці і демократи, і республіканці, і ті, і другі, коли треба, вони дуже консолідовано ведуть державну лінію, те, що вигідно Америці. Чому тут таке? Ну, вони чекають, що чого ждуть? Я не розумію цього. Ну, по-перше, у них загальна тактика по санкціям, це поступове введення. Тобто вони мали внутрішню політичну дискусію, тому що там різні є точки зору політичні в Конгресі. Ініціатором санкцій може бути Білий Дім або Конгрес. Конгрес. Білий Дім, як правило, особливо Обама, він дуже обережний в цих питаннях був. Трамп, він кон'юнктурний. Конгрес зайняв більш таку, скажімо, останні пару років агресивну позицію в цьому питанні. І там повний спектр був варіантів, в тому числі введення повномасштабних санкцій. Ну і завжди закінчувалася якою дискусією з точки зору, чи це зразу робити, чи поступово. Поки що йде процес введення поступових, так званих, по градації санкцій, в залежності від того, як Росія реагує на всі ці тиски. На попередні. І, в принципі, всередині постійно йде оцінка у них групами аналітиків, наскільки ці санкції є болячими для Росії, наскільки вони впливають. І коли вони ввели перший пакет, пов'язаний з Кримом і там на сході України, і Росія тоді сміялася над цим, сказала, ой, та що ми там хочемо, давайте і мене там під санкції візьмемо, там кричали деякі чиновники в Москві. Через рік ця бравада закінчилася, а зараз ті навіть мінімальні, як ми вважаємо, санкції, які діють проти Росії, вони тихенько придушують її економіку. Якби тільки не ресурс нафтовий, який якось дає, то країна б давно б уже злягла. Американці слідкують за цим. Вони знають, що час на їх стороні з точки зору санкцій. Тобто всі країни світу, всі прецеденти, які були з американськими санкціями, вони рано чи пізно давали результат. Рано чи пізно складалися ті країни, які були під санкціями. От. Єдине, що коли йдуть до пакету найбільш жорстокого, найбільш жорсткий пакет пов'язаний з фінансовими, банківськими справами, які дійсно могли привести до колапсу фінансової системи російської зовнішньої, от, вони дуже обережні, тому що вони оцінюють різні наслідки для своєї економіки, для європейської економіки і так далі. Але на сьогоднішній день просто вони бачать, що нема ескалації, тобто вони розуміють, що введенням першого пакету санкцій вони зняли ескалацію конфлікту на Сході, тому що, в принципі, ескалація могла піти у вигляді війни аж до самого Дніпра. Ми знаємо про амбіції Москви, до Одеси і так далі, і так далі. Тобто в американському керівництві, в тому, яке воно є, вважається, що той комплекс санкцій, який є, він виграє свою роль, він стримав Росію, він обмежив її ресурси, і він є достатнім на сьогоднішній день. Якщо буде якась ескалація і Росія піде далі, то у них повністю готовий комплект більш жорстких санкцій. Ми можемо говорити на тему, що це недостатньо, що це мало, але таке їх рішення. Окей, в такому разі скажіть, а французи, німці, бельгійці, голландці, ну, зокрема, Франція, Німеччина, це наші союзники стратегічні? Чи взагалі якісь союзники? Ну, Європа, якщо так брати в цілому, вона... Ну, в Європі є Польща. Ну, є Польща, там, ну, і не так багато Британія. Країн. Ну, Британія, вона так зараз вже не в Європі, фактично, от тільки в НАТО. Ну залишилося там недовго. А румуни? От, будь ласка. Ну, румуни... Згодіться, що це, мабуть, кращі союзники наші, ніж поляки зараз. На сьогоднішній день Румунія, мабуть, кращий союзник для нас, ніж хто є. Тому що вони розуміють, що вони наступні. Так. Після нас. Якщо вони захоплять Одесу і вздовж... Я з ними постійно спілкуюся, і вони просто от хрестяться, говорять, хлопці, тримайтеся, говоріть, що треба, ми допоможемо, чи можемо. Добре, а вони зміну острова не хочуть зараз ще? Ні, ніхто там цим не буде. Оці всі стереотипи про те, що там хтось сидить в Бухаресті і думає, як відібрати зміни. Ні, там я жартую. Ось. Тоді вони вели себе зовсім інакше. Окей, а німці і французи? Німці, французи, вони німці прагматики, вони більше зацікавлені економічний блок, щоб працювало, тому що Німеччина тримає свої сили на економіці. Це двигун Європи, і вони просто виходять з того, щоб, по-перше, економіка
не була сильно вразливою, вони залежали певний час енергетично від Росії, залежали. Зараз ситуація дещо інша. Вони, по-друге, не є країною, яка дуже військово потужна. Вони втратили свою... Ну, вони не прагнуть, вони просто не вкладають гроші. Вони будують мерседеси, їм надоїло воювати, вони програли дві війни. По-перше, вони майже втратили свій войовничий генетичний код, я так скажемо. О, я думаю, що не чекають. Ні, вони дуже багато втрат під час Другої світової війни. 18 мільйонів. Воно вимило дуже багато населення чоловічої статі, яке фактично і було носієм цього коду. І потім дуже багато зовнішніх механізмів, які обмежили будь-які військові ресурси Німеччини, призвели до пацифістських настроїв майже у всіх елітах німецьких. З обмеженнями брати участь за кордоном в будь-яких миротворчих навіть операціях, з дуже жорсткими такими обрізаннями, називаємо так, по військовій лінії, які вони почали робити десь 4-5 років тому до конфлікту. Я зустрічався з німецькими, коли військовими за кордоном, то вони просто плакали. Вони говорять, ну як же так, наш Бундесвер там, хоча історично ми вже ясно, що там не то, але все одно, ну як можна скорочувати нас, забирати у нас озброєння, тому що ми ж знаємо, що ситуація може змінитися. Зараз вони так намагаються форсувати, але вони дуже втратили. Через те, що американці їх притиснули. Ну так, і в цілому через те, що вони розуміють, що пахне якимось військовим блоком. Франція – це свій компонент Франції, вона історично, емоційно пов'язана була з Росією. Ось, з нами вони, в принципі, ніколи не було такого, скажімо, чіткого розуміння ролі і місця України. От, вони, да, вони визнають загальні європейські цінності, суверенітет і так далі. Mm-hmm. Вони не згодні з тим, що сталося, з Кримом і так далі. Але вони все ж таки не вважають, що ради цього треба там все ламати. Відмовлятися в шампіньонах і так далі. Так далі. Тобто Європа, як я говорю, нам не допоможе. Британія, ну, вона буде разом з Америкою, це два парочка така, яка... Це теж дуже цікава тема, я боюсь, що ми нічого не встигнемо, але я хочу одну ремарку зробити. Ви знаєте, я думав довго, давно вже це, от про позицію німців. Насправді, вона модифікувалася порівняно з, там, скажімо, їхніми стратегіями з 39-41 року. Значить, тоді німці жалілися, що в нас там 70 мільйонів, чи скільки їх було, зараз їх 80, найбільша країна, більше, ніж Британія, 60 там, мільйонів. Тобто вони найбільша європейська країна зараз поки що в цій стороні. І вони казали, що от ми могутні, ми працьовиті, ми геніальні, талановиті, а Бог нам дав дуже мало землі. І тому нам треба йти на схід, де повно вільних територій, і всім буде хорошо від нас, якщо ми туди прийдемо. Ну, як було, то ми знаємо. Зараз нічого не змінилося. Якщо вони тоді пантерами йшли і тиграми, то зараз вони йдуть мерседесами і феррарі своїми, чи цим, як вони називаються там, машина ця престижна. Ну, не важно. БМВ, там, хто Ауді. БМВ, так. Хто буде стріляти? Вони йдуть, завойовують економічний простір і ринок збуту своїх товарів. Бо німці фактично це такий собі міні-Китай в Європі. Вони тяжко працюють, дуже тяжко. І причому якість їхніх товарів порівняно з китайськими, ну, там, та, на порядок. Китайці, ви знаєте, що китайці один з найбільш потужних своїх інститутів науково-дослідних, проектних і так далі, дизайнерських, він знаходиться в Німеччині, там працюють німці. Ну, і Huawei. Це Huawei. Угу. От, так от, один з таких найбільш, мені здається, симпатичних, таких демократичних міністрів оборони закордонних справ Німеччини Йошка Фішер, він казав публічно, що альтернативи руху на схід в Німеччині немає. Тобто, що це означає? В 2015 році, коли в нас там було Дебальцево, Ангела Меркель зі своїм міністром закордонних справ Габріелем приїхала до Путіна, сказала, ти забираєш війська своїх з Донбасу і перестаєш атакувати, а ми вкладаємо з тобою угоду про вільну економічну зону Євросоюз, Росія. Тобто стара мрія Гітлера або Карла Хаусгофера, генерала артилерії, геополітика німецького. Європа від Лісабону до Владивостоку. Але це який ринок. Навіть якщо росіяни не мають грошей, вони мають ліс, вони мають сировину всяку і так далі. Можна давати їм в борг, як грекам,
Значить, після того греки продають свої острови і аеродроми китайцям і росіянам. Тобто можна робити це все. Німці хочуть рухатись туди. І, власне, ця лінія, проти якої був собі такий Хафер Джон Маккіннер, він боровся і казав, що не можна допустити, щоб російські сировина і населення, і робоча сила, і німецькі капітали і технології об'єдналися, тоді англосаксам в цілому світі буде кінець повний. Так от, в зв'язку з китайською проблемою, ми зараз про неї поговоримо, це відійшло на другий план. Обама, це його була ідея зробити, так би мовити, оця політика його, тихоокеанська ера Європи, Америки, ну, знаєте цю теорію, що вони сказали, американці забираються з Європи, розбирайтеся самі, оця весь Близький Схід, це ваші колишні колонії, от ви наводьте там порядок за свої гроші і своїми солдатами, ми тут при чому. А ми перебираємося в Тихоокеанський регіон, бо там люди, населення дві третини там, там гроші, динамічний розвиток, ми туди перебираємося, будемо там, а ви собі тут руліть. От коли вони забралися, тут з'явився братський союз, відразу дуже тісні зв'язки. До речі, треба буде робити цю програму про німецько-російські, дуже серйозні зв'язки, які там мають латентний характер, не афішуються, але німецький бізнес, фактично він і диктує політикам, що треба робити з Росією. От така от штука там є. Тому німці, як на мене, французи тим більше, не є ніякі союзниками. Скажімо, ця їхня політика відносно Nord Stream, цього тої другої лінії нитки. Чи французи, які відверто кажуть, що треба з Росією дружити, бо вони ж... От, то це, ну, не можуть такі союзники в лапках бути, значить, ніби неупередженими, нейтральними, присутніми при переговорах з Росією. То фактично там три проти одного. І нарешті, останнє, перепрошую, що я говорю так багато, це дуже добре пояснює. Знаєте, що добре пояснюється? Що німці, французи, вони не дуже озброюються, не поспішаються робити, бо крім Росії, якоїсь і терористів якихось, ну це поліція, загрози вони в Європі не відчувають. Усі гроші, яхти, вілли, російські так звані оці чекісти, і весь цей клас, який рулить в Росії. А де вони тримають? Швейцарії, Франції, Британії і Німеччині. Німці так ще Deutsche Bank допомагає ще відмити ті грошики. Ну який божевільний нападе на швейцарський банк? Він що там краде? Вінчестер з рахунками? Який сенс? Тобто і взагалі вілла, офіціанти, там, скажімо, гувернанти, вони добрі. Англійський, німецький, французький. Привезеш свого Івана, ну, понятно, чим це скінчиться. Тому вони не бояться нападу, як такого. Вони бояться, що ті будуть присилати терористів, вбивати людей. Це неприємно, ну, от, а вони можуть фінансово щось красти там. Але військового нападу вони зовсім не бояться. Ну, а там українці розбираються з ними, ну, що ж, ну, це їхні проблеми. Ну, по-перше, вони побачили, що Росія готова до гібридних варіантів, до чого Європа не була готова. Так, я згоден, що вони мало розглядали, як маловирогідно, як відкриту агресію повномасштабну, як там якась Друга світова війна, ніхто в це не вірив, тим більше з ядерним компонентом з боку підтримки Америки, Британії, Франції. Так. Але все ж таки в Європі залишаються і дуже важливі є так звані всі ці європейські цінності, пов'язані з правами людини, з антикорупційними такими речами, з дотриманням суверенітету, з дотриманням домовленості міжнародних і так далі. І да, вони хочуть і зацікавлені з тим, щоб Росія була нормальним, адекватним партнером. Партнерам, які поділяються цінності, і партнерам, які готові, значить, не відхилятися від цього. Але коли вони побачили вперше гібридний характер дій Росії в Україні, раз, вони побачили, що Росія готова йти на такі варіанти. Ясно, що Україна не Європа, але тим не менше вони побачили, що Росія психологічно на рівні керівництва готова перейти ту червону межу і через цих зелених чоловічків і так далі просувати якісь свої ідеї. Потім вони побачили
отруєння в Британії. Вони побачили вбивство в Німеччині. Так. Вони побачили, що Росія вирішує свої питання в Європі, як хоче, яким чином, і не запитуючи цих хлопців про наслідки. І без всяких наслідків. І наслідків. І тому там є і зростає великий рівень недовіри до політичного керівництва Росії, Путіна і його команди. Команди, яка походженням з КДБ, походженням ФСБ, тобто чекісти, які живуть по своїх поняттях, які не оперують в матриці людських цінностей або європейських цінностей. І це є дуже сильним стримуючим фактором для Європи, що Німеччина, що Франція, з тим, щоб якось, скажімо так, пригашати оцю цю антиросійську настрої в Європі. Тобто вони змушені, і вони бачать, що дійсно, не дивлячись на те, що від до Владивостоку було б доцільно мати якусь там зону і, або ринки, але все ж таки це треба мати з адекватним партнером, який поважає цінності, а цінності для Європи – це базові речі, від яких вони не можуть поступитися. Тому в цьому питанні ми можемо сподіватися на німців і французів по нас. Тому що вони бачать, що несправедливо до України, вони бачать, що це не цивілізовано з боку Росії, це все ненормально. І вони не будуть, як американці, там надсилати сюди хтось битися за нас, кров проливати. Але 5 копійок в санкції європейські вони будуть вставляти. Ну, так вони кожне півроку санкції ці продовжуються. І не було ще жодного разу такої жорсткої дискусії, да чи ні. Так, напередодні говорили, вон там пару країн висловили сумнів, чи варто це робити, типу Австрії, там ще когось. Мадяри люблять. Але потім підходило, коли до критичного голосування, 100%. Всі говорили, та ще не готові вони. Вони не готові, Москва мається на увазі. Будемо продовжувати. Я б це дискутував, але в нас 10 хвилин. Добре. Два важливих питання. Перше. Ваші колеги, військові експерти, ну, зокрема, з центру Розумкова, говорять, ну, принаймні, можна так сформулювати, що взагалі вся світова політика зараз крутиться навколо американсько-китайського протистояння. Це так, є американсько-китайського протистояння. Латентне, поки що воно має характер, хоча вилізає. Яке може, так мовити, розгорітися, так чи інакше воно буде мати продовження. Ви згодні з тим? Ну, на сьогоднішній день тільки Китай є економічним конкурентом США. Експортер номер один в світі. Так, економічним конкурентом. І в певний момент він буде, можливо, навіть там дещо більше давати. Але США не бачать, наскільки я просто знаю їх оцінки, військової загрози з боку Китаю з точки зору військової експансії. Вони розуміють, що Китай готовий до застосування зброї в регіонах, які він вважає своїми. По периметру. Ну, по-перше, територія сама континентальна Китаю, плюс оті так звані зони островів, де штучних островів, де там є спорні питання, якісь дискусії і так далі. Ну і Китай на межі можливо застосування сили, хоча ще не разу цього не робив. Китай де в цьому в районі цих архіпелагу? Спратлі, це острови, де вони будують аеродроми свої і так далі. Так, так. Ну, вони роблять штучні острови, зроблять автоматично, так, включають після цього територіальні води в економічну зону, оголошують свої території, захоплюють таким чином морський простір. От, про що у них постійно суперечки з американцями, тому що вони не звертають плюс увагу на інші країни, вони захопили, вони не звертають увагу на скарги там Філіппін, там чиїх, бо Таїланд, це вони В'єтнам. Вважають дрібні країни. А американці єдині, до кого вони якось змушені реагувати, і тому там якось воно тримається. Є, скажімо так, більше економічна, я вважаю, зараз конкуренція жорстка між американцями і китайцями. Це не є холодна війна гатунку класично. Це не є загрозою військовою, тому що Китай, все ж таки, менталітет Китаю, навіть про те, що там комуністичні лідери ще при владі, все ж таки вони виключають намагаються виключити військовий варіант своїх стратегічних цілей. Так, вони будують армію, вона там у них велика, але
все ж вони виходять з того, що на них там хтось полізе і буде там їм змінювати їх режим. Основні проблеми Китаю попереду. Попереду внутрішні проблеми. Так. І ці проблеми будуть ламати Китай, не зовнішні. Американці це розуміють. Американці розуміють, що в умовах відкритої ринкової економіки рано чи пізно всередині Китаю стане питання всередині суспільства про те, як реформувати внутрішню структуру їхню політичну, з тим, щоб дати більше свободи і волі малим підприємцям і людям, які хочуть виживати. А Китай через те, що він дуже сильно зараз все ж таки поступово інтегрується в міжнародну, глобальну цю економіку і інформаційну сферу, і мільйони китайців за кордоном навчаються і дивляться, як воно в світі все працює, а потім повертаються назад, і багато з них потім починає задавати питання, а чому у нас однопартійна система, умовно? Чому у нас обмежені там, Це довгий процес. От, американці розуміють, що рано чи пізно воно дасть які розки. Тому вони, обидві сторони, не зацікавлені в військовому вирішенні. Китайці розуміють цю проблему також зараз внутрішню і намагаються через реформування поступово якось знизити ризики внутрішніх конфліктів. Але Китаю треба забезпечити 8% зростання щорічно з тим, щоб не дати внутрішньому соціальному вибуху. 8%. Для нас 8% це фантастика, а для них це питання виживання. Тому Китай, коли в минулому році показав 6% зростання, це викликало депресію в головах їх, тому що вони почули, що це відставання від темпів, які вони потребують для виживання. Тому це економічне протистояння, я не бачу в цьому якоїсь загрози світовому так, безпеці якоїсь. Вони знайдуть завжди компроміс по питаннях тарифів. Трамп – це президент, який термін якого завершується в цьому році. Якщо він не буде обраний, то будуть інші президенти, там будуть зміни обов'язково. Якщо він буде обраний, все одно він буде враховувати той досвід 4 років, де він бився з Китаєм, проводив ці тарифні війни і так далі, але знайшли все ж таки якесь там порозуміння. Бо обидві сторони розуміють, що їм треба співіснувати в цьому світі. Якщо можна, невеличкий коментар зроблю. Дивіться, насправді оце китайсько-американське протистояння почалося ще за часів Обами. Тобто, і Бжезінський, ну і Кіссінджер, який, власне, запровадив, він же перший був ініціатором налагодження стосунків з комуністичним Китаєм і американцями. А вони дуже хотіли домовитися з китайцями, поділити сфери впливу. Тому що вони зрозуміли, що 1 400 000 000, які йдуть одним строєм під козирьок, це дуже серйозна сила. Я не думаю, що найближчим часом якісь стануться радикальні зміни в політичній структурі Китаю по тій простій причині, що Китай на марші. 1 400 000 000, вони, перепрошую за цинізм, вони розстрілюють людей, корупціонерів великих, тому що якщо б це пішло на ширші ці, то там почався такий хаос, а 1 400 000 000 прогодувати – це взагалі-то непроста штука. Тобто в них ж залізна дисципліна, часом це доходить з Сіньцзян-Уйгурі до речей страшних. Це концтабір, де за всіма слідкують і так далі. Але Китай робить те, що робить, щоб втримати цю махіну. Значить, це перше. Вони справді не хочуть воювати. Але Китай, я не історик, але в мене таке враження з того, що я знаю, що Китай весь час ці битви програвав. Особливо європейці там в 20 столітті, наприкінці 19-го, там наваляли добре їм. Але китайці нічого поганого не роблять. Вони тяжко працюють, вони виробляють добрі товари, ну різні. Вони фактично своєю працездатністю і так далі знищили все матеріальне виробництво в цілому світі. Фактично. Весь світ же прищепки не хоче робити, це роблять китайці. За що на китайців нападати? Але Китай має по периметру своїх кордонів зі всіма країнами територіальні претензії. Тобто вони, це була проба пера. В В'єтнамі, пам'ятаєте свій час? Вони прийшли, до речі, вони тут територію, що захопили в В'єтнамі, там і сидять і далі. Всі роблять вигляд, що не помічають. Тобто вони захоплюють якийсь високий, великий кусок, дивляться, що з того буде, яка реакція. Тоді вони відкотяться там на третину, а дві третини лишать собі. Тобто вони і з Філіппінами там були на грані війни вже. Вони з В'єтнамом мають, ну, з Індією, то зрозуміло. Значить, вони захопили там Тібет.
Значить, вони в Росії відтяпали доволі острови, які вони хотіли, віддали їм. Таджикистан віддав понад 1000 квадратних кілометрів чи гектарів, я не пригадую вже точно. Киргизстан те саме. І фактично, якщо вони почнуть якісь бойові дії з кимось, то це будуть з оточуючими країнами. Зрештою, економічна експансія в Африці, тобто там, де з'являється можливість, вони стараються захопити. Вони хочуть купити землю, пробували в Аргентині і так далі, і так далі. Китайці не заспокояться. Вони, їх не треба виховувати, це стара цивілізація. Вони кажуть, що ми центр світу, піднебесна, а всі решта, от, як ми прийдемо, то вам всі буде добре. І американці це розуміють. І вони розраховували свій час на те, що в них є авіаносці, які підійдуть на... Ну, воювати з Китаєм безнадійно. Тому що, ну, що ж ти захопиш країну, що будеш годувати їх всіх? Це безнадійно. Значить, це можна тільки економічно обмежити. І вони за часів Обами пробували з китайцями домовитися. Сказати їм, ну, давайте ми поділимо сфери впливу. І будемо кожен керувати своєю частиною світу, щоб був порядок, спокій, мир і так далі. Китайці відмовились. І Обама був дуже розчарований. І після того вони почали будувати Анаконду, Тихоокеанську. Окінава, 40 військових баз в Кореї, сухопутні, повітряні. Гуам, вони там збудували базу, ви знаєте, для авіаносців. Австралія, Дарвін. Далі потенційно Субік Бей. Вони вже, філіппінці самі просять, прийдіть родні. В В'єтнамі, як називається ця, радянська потім була база. Ну, є. Військово-морська. І так далі. Треба перекрити Малакську протоку і доступ енергоносіїв з Перської затоки до Китаю не буде. Це дуже важливо. А тепер, чому я цю тему почав? Яке воно має відношення до України, бо в нас 5 хвилин. А справа от в чому. Коли американці почали цю анаконду будувати, це було років 5 тому і був великий шум з цього приводу, то Медведєв, який був президентом, сказав, що ми Китай забезпечимо повністю нафтовими продуктами. Китайці, на всяк випадок, на якісь віддалі від кордонів північних з Росією, Китаєм, Казахстаном і тут з тої сторони Киргизстаном, вони збудували колосальні бази для цього, для контейнери для нафти і сирої нафти. І сказав, що ми дамо. Тобто, вся ця історія, щоб притиснути нафту, не пустити енергоносії в Китай з боку Перської затоки, кінчалася пшиком, тому що нафта могла йти в Туркменістан. Вони отримують зараз з Казахстану, там в китайські працюють ці нафтовики із Росії. І тоді, в 2012 році, в Росію приїхав Том Донілон. Це радник президента Обами з безпеки. І він там два дні чи три намагався потрапити до Путіна. Нарешті він потрапив. Про що вони говорили, невідомо. Але судячи всього, що Путіна намовляли пристати до Антикитайського союзу. Там вже є Японія, Корея, Австралія, Індію затягнули. Не знаю, чи воно формалізовано, але принаймні про це всі говорили. От Росію, щоб оточити з цієї сторони. І тоді раптово американці перестали говорити про те, що от, немає ніякої сфери російського впливу на колишніх пострадянських країнах. Тобто, я розумію, що це не прийнято такі речі говорити. А чи вам не здається, що заради стратегічних інтересів Америка у випадку якогось серйозного загострення, гіпотетично, ну не військового навіть, економічно чи ще щось, може просто-напросто забути за нас, як забули за курдів зараз? Подружитися з Росією? Ні. Ми пройшли ту критичну фазу. І фактично ми знаходимося зараз в незворотньому варіанті відносин з американцями, тому що дуже багато інвестовано було в нас. І зараз настрої в Америці не тільки, вже не важливо, який президент буде. Якщо вони прийняли закон на рівні Конгресу, який обмежує будь-якого президента змінювати санкції щодо Росії, закон. Ну так. От, і це поміняти цей закон, це треба поміняти структуру Конгресу, а це треба там неможливо. На найближчі там 10-20 років ми маємо дуже потужну внутрішню підтримку, якщо ми самі тут не будемо дурню робити, потужну підтримку України. І ніякої обміну не буде, це я просто впевнений, тому що це зовсім інше. Це знову це запитання цінності, запитання
історії, до питання емоцій і так далі. Так далі. Що стосується Китаю, все ж таки, концепція Обами була АТР, Океанська-Тихоокеанський регіон, тобто створення зони вільної торгівлі, залучення всіх країн, навіть Китай був запрошений, той відмовився, але Австралія, там, Філіппіни повинні були прибрати ці торговельні бар'єри і так далі, так далі. Зробити. Ну, про що Трамп наклав, похоронив все. Похоронив це, тобто він пішов іншим комерційним шляхом, таким своїм, як комерсант. Що буде далі, буде визначатися або новим президентом, який буде в цьому році в Америці. Якщо ні, то буде Трамп, але це буде вже адаптована, дещо змінена стратегія Трампа в цьому регіоні, бо він зрозумів, що наскоком там нічого не зробиш, треба шукати якісь інші варіанти. Цикл американської зовнішньої політики складає 4 роки. Ми про це не повинні забувати. Кожні 4 роки, коли відбуваються президентські вибори, якщо нема продовження терміну, то це буде завжди корекція по всіх цих напрямках, які ми говорили. Але залишаються все ж таки потужні речі внутрішні. Суспільство американське, Конгрес, які визначають багато речей, які для нас дуже позитивні на сьогоднішній день. Позитивне ставлення до України американського суспільства, позитивне ставлення Конгресу і Сенату, двопартійне, байпартизан так званих, коли обидві партії, республіканська і демократична, нас підтримують. От нам треба тільки використати цей шанс і робити все, що нам треба з нашої сторони. Дуже дякую за вам таке дякую. Оптимістичне, справді оптимістичне інтерв'ю. Ми сьогодні розмовляли з генерал-лейтенантом. Генерал-майором поки. Гавриловим Володимиром, військовим дипломатом. Дякую з вами. Дякую. Вам дякую.